У Києві п'яна матір побила власного сина та вигнала його з дому посеред ночі. Про це повідомила муніципальна охорона Києва. Під час автопатрулювання 23 липня працівники муніципальної охорони помітили на проїжджій частині підлітка та зупинилися для перевірки. Муніципали дізналися, що хлопцю 14 років та його побила мати та вигнала з дому. Відтак він викликав поліцію та її очікує. У телефонній розмові правоохоронці попросили муніципалів почекати їх прибуття та залишитись до з'ясування всіх обставин. За адресою проживання було виявлено матір хлопця у нетверезому стані. Незважаючи на заперечення про причетність до нанесення травм дитині, поліція склала на жінку адмінпротокол.